Вітаю! Час новин на телеканалі «Віта». Сьогодні у випуску. Буферна зона – спокій чи відчуження? Герою – потрібна допомога. Світлу – бути. На Донбасі розпочала роботу міжнародна група з демаркації кордону буферної зони. До неї увійшли представники України, ОБСЄ та Росії, які повинні визначити, які ж населені зони фактично випадуть з-під контролю обох сторін. Важка техніка відійде від лінії фронту на 15 кілометрів. Водночас вимушені переселенці, які планували повертатися додому, тепер вагаються. Адже доведеться жити на території, у якої фактично немає законного статусу. Більше розкаже Вадим Потатуєв. Луганчанин Андрій щодня проїжджає як мінімум два блокпости. Він живе у так званій буферній зоні на підконтрольній українським військам території. Працює ж там, де володарює ЛНР. Каже, до такого життя вже звик. Перевіряють, от як ось тут перевірили, поїхали далі. І там ми, в щасті, от на цьому, біля пожарки теж, на світлофорі. Туди проїжджаємо, перевіряємо, і оттуда їдемо, перевіряємо. Ну, просто у нас як, ми показуємо пропуска агресорські, і нас пропускають. Привыкли уже вообще жить в такой системе? Привыкли. Нам сейчас живется нормально. Тут тихо, все спокойно сейчас пока. Сначала как не могу сказать, что как станет. Но ожидаете, что возобновится стрельба или кто-то сюда зайдет, или украинцы, или русские, или ЛНР? Да я думаю, не должно сам возобновиться. Сейчас пока спокойно, тихо у нас пока. А так не знаю даже. Що зміниться, коли територія стане буферною зоною, її жителі не знають. Тому про всяк випадок запевняють, що не підтримують ні тих, ні інших. Нам так, якщо б взагалі всі підходили, ми жили нормально, і все. І ті, і другі, так? Да? Щоб ми жили спокійно, як раніше. А добровольці на передовій до звістки про створення буферної зони ставляться критично. Впевнені, як тільки дадуть слабину, терористи цим скористаються. Я думаю, что эта буферная зона просто подготовительная зона для того, чтобы сюда вошли просто террористы. Вот и все. Мое личное мнение. Вот. Мне кажется, что те люди, которые сливали Майдан, сейчас сливают всю нашу страну. Створення буферної зони, по суті, означає, що важка техніка відійде від лінії фронту на 15 кілометрів. Це врятує багато життів, вважають кадрові військові. Але за умови, що в них буде достатньо легкого озброєння, аби відповідати на обстріли. Да я не думаю, что будет тяжело стоять. Просто вопрос будет в том, как оно будет поддерживаться, это перемирие той стороной. Потому что, допустим, нам понятно, у нас четкое указание не открывать огонь. То есть мы огонь открываем только в случае явного нападения. То есть если мы видим человека, который у нас стреляет. Во всех остальных случаях мы просто, ну, грубо говоря, занимаем убежище и ожидаем, пока закончится обстрел или прочее. Если та сторона поймет это, что ни мы не собираемся не стрелять, ни мы не собираемся захватывать их, то, я думаю, тогда оно будет более полегче. До того моменту, в принципі, ну, звісно, буде так. Які населені пункти увійдуть до буферної зони, зараз визначає міжнародна комісія. До неї увійшли представники України, ОБСЄ та Росії. Фактично, ця територія випаде з-під контролю обох сторін і водночас втратить законний статус. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». Вінницьке держзамовлення на придбання бронежилетів для військових виконане. Першу партію, це 340 сертифікованих засобів захисту, вже доставили Вінницькому батальйону тероборони номер 9. Витратили 1 800 000 гривень бюджетних коштів, замовили бронежилети ще у травні. Через тривалість тендерних процедур і обмежені можливості оборонного підприємства процес розтягнувся у часі. Тож бійців довелося одягати в бронежилети, закуплені благодійниками. Одразу ж почали виникати проблеми із їх надійністю. Ті бронежилети, які обласна державна адміністрація виготовляла як за благодійні кошти, це дійсно той рятівний такий механізм, це ті рятівні бронежилети, які виконали свою функцію. Уявіть собі, якби наші бійці, це ж наші всі близькі, родичі, друзі, знайомі, яких ми зустрічали у нас на вулиці, якби ті хлопці не пішли без цих бронежилетів. Да, можливо, вони не сертифіковані. Да, можливо, вони там не так м'яко прилягають до тіла, чи вони десь трошки там в ребра ріжуть. Перемир'я на папері. Попри домовленості не стріляти, бойовики атакують. Нашим хлопцям не завжди вдається тримати оборону. Міни потрапляють навіть у бліндажі. Герой нашого наступного сюжету – Руслан Карпець. Ховаючись в укритті, ледь залишився живим. Потрапивши під мінометний вогонь, втратив руку. Його ж бойового товариша розірвало на шматки. Коли 24-річного Руслана доправили до Вінницького військового госпіталю, він був одним із найважчих поранених. Наразі хлопцеві потрібне протезування. В Україні таких операцій не роблять.
а на лікування за кордоном грошей немає. Як він та його сім'я долають труднощі? В репортажі Слави Зарубінської. Для 24-річного тернопільчанина Руслана Карпиця рішення піти добровольцем на Східний фронт було виваженим. До цього свободу країни відстоював на Київському майдані. Поїхав туди заради своїх двох діток. Власне, думки про їхнє майбутнє привели хлопця і до військомату, коли розпочались події на Донбасі. З третьої спроби Руслана призвали. Наприкінці літа його частина тримала оборону під Дебальцевим. Втім, вересневе перемир'я аж ніяк не вплинуло на активність бойовиків, каже доброволець. Але на їх мінометні атаки українським солдатам доводиться відповідати лише автоматними чергами. Був указ в бліндаж, мій пулеметчик Мар'ян, ось такий от пацан, забіг перший, виставив пулемет, за нього забігав я і Андрій, фамілії не пам'ятаю, а поганяло в нього між нами, була гроза, він сідав з гранатометом. А я пам'ятаю тільки вспишка сильна, перед очима. Сильний шум. Хто тут ззаді сказав «нафіга?». Після того шуму я тільки почув, що в мене здерта рука. Я хотів відсунутися далі, мені не вийшло. Я пробую, рука лежить. Пробую вище, чую мокре. Я витягую, то вже куски бушлата були, куски хібешки і вже куски м'яса. Я зрозумів, що руку вже відірвало. Майже одночасно, каже Руслан, почала терпнути нога, але нею він міг рухати. З того, що було потім, пам'ятає мало. Перед очима лише фельдшер та іще дещо, від чого він здригається і досі. Оце Андрій Грозаш, я ще про нього розказував, мій товариш, він лежав на мені. Його голова лежала на мене на животі. За словами лікарів військово-медичного центру, Руслан поступив у вкрай важкому стані. Окрім ампутованої міною руки, йому сильно поранило ногу. Вогнепальний відрив лівої верхньої кінцівки на рівні лівого плечового суглоба та вогнепальне осколкове поранення лівого стегна з вогнепальним уламковим, багатоуламковим зміщенням переломом через вертлівовим переломом лівого стегна. Про те, що Руслан пішов на фронт добровольцем, його мати дізналась, коли син був вже там. Час від часу передзвонювались. Коли ж його поранили, намагалась якнайшвидше знайти. Телефоном Руслан повідомив, доправляють до Вінниці. І саме основне, що він живий. Саме основне. А за ногу я нічого не знала. Мені за ногу взагалі ніхто нічого не сказав. І всі мене втішали. Ну, нічого страшного. Руку, ну, зараз є протези всякі різні. Зараз за кордоном поможуть. Не переживай, ти не сама. Приїхала сюди, кажу, Русік, як так сталося? Нічого, мам, я ні про що не жалію. Якщо треба буде, я ще раз піду. Медики заспокоюють, стан Руслана покращується. Мати, аби полегшити біль в нозі, робить йому масаж. Руслан каже, що постійно йому затікає нога. От, і як я йому роблю масаж от в тій зоні, він каже, що набагато йому легше. Це одне з самих таких важких поранень і для хворого, і ну, для лікаря, як в плані потім прогнозу, протезування, теж не складний пацієнт. Пані Оксана каже, медикаментів вистачає, а от протези такого, що потрібен Руслану, в Україні не виготовляють. Допомогти сину можуть за кордоном, але операція коштуватиме щонайменше 100 тисяч євро. Таких грошей у родини немає, тож сподівається на допомогу небайдужих людей. Руслан перебуватиме у Вінниці ще кілька тижнів. Звернутися до його мами можна за телефоном 097 213 33 47. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Дякую, що з нами. Далі буде. Люстраційний четвер влади. Руки волонтерів знову рятують бійців. Хто купує нові квартири городянам? На що живуть вінницькі можновладці та яким майном володіють, вирішили дізнатися представники самооборони та громадськості. Активісти склали список посадовців, які, на їхню думку, мають що приховувати та повинні бути звільнені. Підготували для них люстраційні декларації, в яких вимагають заповнити пункти про доходи та витрати. Час, аби згадати все, дали 10 днів. Зі своїми рекомендаціями і прийшли до губернатора, голови обласної ради та прокурора. Ірина Дідух з подробицями. Чистий люстраційний четвер у Вінниці. В чорному списку активістів понад сотня посадовців. В деклараціях вони муситимуть відповісти на запитання, що стосується зарплатні, майна, фінансування різних проєктів та навіть витрат на особисті потреби. Так активісти вирішили перевірити держслужбовців на чесність.
то в основному це залишились чиновники від попереднього режиму. Мало хто змінився практично, але якщо змінився, це просто була ротація з одного відділу в другий або з одної області в другу. Першим люстраційну декларацію отримав очільник області Анатолій Олійник. А ще вимогу активістів – змусити відзвітувати підлеглих. Щодо себе губернатор не проти, а от за членів команди не ручається. Все, що стосується мене особисто, я вам цю декларацію подам. Мені скривати немає нічого абсолютно. Далі активісти попрямували до голови обласної ради. Мовляв, прозвітувати про статки має і сам Сергій Свитко, і депутати. Сприймаю такі дії. Вважаю, що людина, яка жила чесно, їй немає що приховувати від громадськості, від суспільства. Та людина, яка мала проблеми з законом, я думаю, що буде шукати варіанти, як не відповідати на ці запитання чи взагалі не реагувати. Як зараз провести чистку кадрів, не порушуючи закон, не знає і обласний прокурор. Порадив активістам зачекати вердикту президента та Венеціанської комісії по люстраційному закону. Ми повинні розуміти, яким чином повинні проходити заходи з перевірки тих чи інших осіб, що підпадають під люстрацію. Буде закон, будемо його чітко витримувати. На те, аби згадати, скільки в кого квартир, як зароблені та на що витрачені гроші, посадовцям дали 10 днів. Якщо декларації чиновники не здадуть, активісти пообіцяли їм зустріч із смітниками. Аби вони не трапились цього разу, колону супроводжувала міліція і Служба безпеки. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Обманути ворога і навіть відвести мінометний вогонь допомагає бійцям маскувальна сітка. На полі бою вона незамінна. Нині її плетінням займаються волонтери. Майже 40 українських міст вже долучилися до благодійної акції. Минулого тижня приєдналися і вінницькі альтруїсти. Робота кипить, та проблем теж вистачає. Перше, чого бракує – тканини для маскувальних клаптиків. Найближчим часом першу партію сітки відправлять у зону АТО для вінницьких бійців. Як в'яжуть маскувальні вузлики, спостерігала Марина Микитенко. Ось таку маскувальну сітку для вінницьких бійців, які знаходяться у зоні АТО, плетуть представники громадської організації «Основа» та волонтери. Зробити її зовсім не важко. За основу береться рибацька сітка та тканини кольорів осені. Домінуючий відтінок – темно-зелений. Необхідніші – сірий та коричневий. Барвистих клаптиків, кажуть плетільниці, не використовують. Кожну сіть ми обговорюємо з тими волонтерами, які везуть на передову, тому що одні частини стоять в лісополосі, інші – в степі десь, і тому цвітова гама у всіх різна. Рибацьку сітку активісти купують у небайдужого рибника за вигідною ціною. Кажуть, він забезпечує нею чи не всю Україну, але вартості не називають. А от тканину доводиться збирати практично по клаптиках. У нас дуже велика є нехватка не тільки в робочих руках, а й в матеріалах. Так як ми робимо це з старого, просто якогось там зі шкафів люди витягають ковтинки, якісь брючки і так далі. То нам, звичайно, не вистачає цього матеріалу, тому ми запрошуємо. Ми чим багато людей, хто не може прийти допомагати руками, хай переглядають свої шафи. Про акцію та місце знаходження цехів активісти повідомляють у соцмережах. Сьогодні на потреби армії працюють як дорослі, так і діти. Шестирічна Мирослава з мамою приходить щодня і старанно зав'язує вузлики. Плету сітку для наших українських бійців. Для плетіння не потрібна певна техніка. Головне – бажання допомогти українським героям, які воюють із сепаратистами. Це дуже творчая робота. Здесь особого вміння не треба, здесь просто потрібно бажання. Ми все покажемо, все розкажемо. Чесно говоря, ми плетемо, як би, підбираємо цвітову гаму чисто від душі. Сітку розміром 3 метри на 12 можна виготовити за 5 днів. Волонтери плетуть її по 2 години, групами по 5 людей. Маскування для земляків – плітаючі обереги. Цього разу це ладанка освячена в храмі. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». І до іншої теми. Планових відключень електрики в Україні поки що не буде. Про це заявив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Наразі в них немає необхідності, адже система працює стабільно. Раніше Міненерго попереджало про введення графіків аварійних відключень світла. Причиною назвали скорочення втричі видобутку вугілля. На Донбасі через бойові дії припинили роботу 80% шахт. А чи не половина електростанцій в Україні працюють на чорному золоті цього регіону? Задля економії електрику планували відключати побутовим споживачам у години пікових навантажень.
Квартира у 13 квадратних метрів, тріщини у стінах, одну з яких підпирають бруси. Це не декорація до фільму «Армагеддон», а реалії, в яких донедавна проживали 16 родин. Всі вони – колишні мешканці будинку, що на Свердлова, 116. Тепер людей розселили у нові квартири. Їх для городян придбав інвестор, який на місці аварійного будинку планує звести висотку. Тему продовжує Ірина Дідух. У Вінниці по вулиці Свердлова, 116, розселяють будинок. Він вже в аварійному стані. Стіни відходять так, що навіть в тріщину можна просунути повністю руку і повністю обсипається вся штукатурка. 95-річна Анна Сташко в будинку по Свердлова мешкає з дитинства. Спочатку жила у сестри, а потім вже у власній квартирі. Останні десятиліття спостерігає, як вона тріщить по швах. Комунікації старі, стіни не витримують, взимку крізь шпарини дме морозний вітер. І стіни, бачите, що валяться, ремонтувати нема кому. А я сама не можу, бо мені син нічого не допомагає. І так і ми жили у цих условиях. А тепер, як я перейду, і та квартира така більше не менше, то я буду дуже благодарна за це. Тому що скільки там мені залишилося жити, хоча б чутечку пожити в якихось условиях таких людських. Більшість помешкань в будинку вже пустують. Власники з'їхали в нові оселі, які для них придбав інвестор. Він планує на місці двоповерхової розвалюхи звести нову висотку. Одною із умов конкурсу було відселення мешканців будинку 116. Так як ви бачите, він в аварійному стані, тому мешканцям вже тут жити далі було важко, а міська рада хотіла вирішити це питання. По умовам конкурсу потрібно було відселити 16 квартир, і майже на сьогодні майже всі мешканці будинку відселені. На цьому тижні будуть завершені останні підписані останні договори купівлі-продажу. Міській раді зізнаються, питання про розселення сторічного будинку актуальним було давно. Щоправда, грошей в бюджеті не вистачало. Тож і вирішили шукати інвестора, який би зголосився на умови конкурсу. Зважаючи на те, що досить таке значне навантаження по відселенню, на жаль, ми не могли знайти інвестора. І оголошення про конкурс у нас було майже на протязі цих 3 років постійно актуальним. Зверталися забудовники, рахували, скільки відселення. Ми також до цього проєкту під'єднали ще земельну ділянку, яка є поруч, щоб більш привабливо воно було. Цьогоріч за справу таки взявся «Приватінбуд». Щоправда, найважче було знайти спільну мову з самими мешканцями. Квартири для них підбирали в тих районах міста, де вони забажали. Мешканці спочатку вагалися, тому що не вірили в те, що ми їх розселимо, але оскільки розселення пройшло, тому всі задоволені. Едуард Паценко вже обживається в новій квартирі по Тарногродського. Вона на першому поверсі для зручності, адже чоловік – інвалід дитинства. Зізнається, тут і квартира більша, і ремонт є. Умови були погані, а тепер, звісно, я далі в хороших условіях живу і я всім доволен. У своїй напівзруйнованій квартирі Анні Сташко жити залишились лічені дні. Скоро і вона отримає нове помешкання. Ну а на місці будинку, що руйнується, зведуть 10-поверхівку на 6 секцій. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». І це все, про що ми встигаємо розповісти у цьому випуску новин. Дякую, що були з нами. Ну, а про події останнього робочого дня тижня розповімо вже завтра о цій же порі. Про погоду на п'ятницю вже за мить. 3 жовтня у Вінниці хмарно. Синоптики обіцяють прохолодну погоду, але без опадів. Вітер східний 3-5 метрів за секунду. Вночі термометри покажуть від 3 до 5 тепла, вдень 10-12 градусів вище нуля.